У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Одна людина загинула внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Прикарпатті. Сталося це сьогодні о пів на четверту ранку у селі П'ядики Коломийського району. За інформацією управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації, аварія трапилася на об'їзній дорозі міста Коломиї. Легковий автомобіль «Форд» виїхав на головну дорогу, де зіткнувся із вантажівкою, внаслідок чого пасажирка «Форда» загинула на місці аварії, водій доставлений у лікарню. Діти без обов'язкових щеплень можуть відвідувати дитячі садки та школи в тому випадку, якщо мають довідку лікаря, що вони здорові і допускаються до занять. Про це повідомив заступник директора Департаменту освіти, науки та молодіжної політики облдержадміністрації Андрій Сташків. До кінця тижня освітні заклади Івано-Франківська мають закінчити звіти по кількості щеплених та нещеплених дітей. Детальніше про це Наталія Олексієнко. Близько 1700 учнів розпочали навчальний рік у міській школі номер 22. Шкільна лікарка Оксана Яцюк розповідає, що зараз перевіряють лише наявність щеплення проти кору, паротити та краснухи. Довідки про вакцинацію надали не всі батьки, втім більшість невакцинованих мають медичні протипоказання. За словами Оксани Яцюк, дітей із щепленнями в порівнянні з минулим роком стало більше. Треба переглянути, скільки кожна дитина має дві дози, одну без дози, чому вона не має дози, на основі чого, щоб я потім мала записати, чи вона має по медичних показаннях, чи просто відмова батьків. Тому роботи дуже багато, а ще попри то приходять вчителі, які мусять щось запитатися, листки здоров'я треба збирати, це початок навчального року. Інформацію треба подати по листках здоров'я і вчителям фізкультури, щоб вони знали, куди записати дитину, чи в основну, чи в підготовчу, чи в спеціальну групу. Так що це дуже важко, я не знаю, як ми маємо зараз справитися до кінця тижня і зібрати масову інформацію, якщо батьки ще навіть не подали інформацію про щеплення. За словами директора школи номер 22 Михайла Каленюка, діючі закони та підзаконні акти не забороняють допускати невакцинованих дітей до навчання. Батькам таких школярів рекомендують зробити вакцинацію. За словами Михайла Каленюка, будь-яких конфліктів між батьками вакцинованих та невакцинованих учнів не було. Другі класи, скажімо, от із 204 дітей, 87 діток мають дві дози КПК, 81 дозу, 37 діток жодної дози не мають, тобто тут йде робота з батьками про те, щоб десь, можливо, вони щепили діток. По перших класах із 175 учнів, значить, дві дози 45 учнів, одна доза 91 дитина, 27 дітей ще не мають жодного щеплення. Тобто проводимо роботу і, скажімо, профілактично, і бесіди. Чому ми цим маємо займатися? Школа є для того, щоб надавати освітні послуги, а не займатися, значить, збором інформації. Ця інформація є в поліклініках, і чому не звернулися в поліклініки, щоб поліклініки дали таку кваліфіковану інформацію відповідно тим структурам, які її вимагають. Заступник директора Департаменту освіти, науки та молодіжної політики обласної держадміністрації Андрій Сташків каже, що правила допуску дітей до навчання не змінились. Жодних нових нормативних документів ні від Міністерства освіти, ні від Міністерства охорони здоров'я на даний момент не було опубліковано. Відповідно, процедура залишається та, як і минулого року. Освіта безпосередньо не має відношення до вакцинації чи не вакцинації. Єдине, що при зарахуванні до школи або при приведенні з одного класу в інший клас, дитина обов'язково має мати або медичну довідку відповідної форми встановленого взірця, або картку медичну, де відповідно є позначення лікаря про те, що дитина може навчатися відвідувати навчальний заклад. Нагадаю, 14 серпня на прес-конференції міністр охорони здоров'я Уляна Супрун і міністр освіти і науки Лілія Гриневич повідомили, що діти без щеплень відвідуватимуть дитячі садки і школи лише в тому випадку, якщо матимуть медичні протипоказання проти вакцинації. Решту не допускатимуть до навчання без обов'язкових щеплень. Їм пропонуватимуть інші форми навчання, наприклад, домашнє або індивідуальне. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Гру під назвою «Євросешн» для молоді та на тему Європейського Союзу проведуть сьогодні у Івано-Франківську. Також у заході візьмуть участь представники євроклубів та інших європейських проєктів, студенти та школярі. Початок у 10-й годині в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Більше про захід розповів його співорганізатор Станіслав Корольков.
Ця гра має інформаційно-просвітницьку мету. Ми будемо намагатися розповісти нашим учасникам про Європейський Союз, і окрему увагу ми будемо приділяти освітнім проектам від Європейського Союзу. Загалом ця гра буде складатися з декількох частин. В першій частині ми будемо грати в інтерактивну гру «Виправлений телефон». Я буду ділитися своїм досвідом освіти в Європейському Союзі, буду розповідати, які є базові програми освітні від ЄС. В другій частині я вже буду перевіряти знання учасників про історію Європейського Союзу, про історію відносин між Україною і ЄС. А в третій частині, в більш такій розважальній, ми будемо грати в Еліас на європейську тематику. І знову ж таки будемо намагатися якомога більше розповісти нашим учасникам про Європейський Союз. Це поки усі новини. В студії для вас працював Василь Скрипка. Далі в ефірі продовження «Карпатського ранку».